Населення Землі становить близько 7,8 мільярдів чоловік. Для більшості людей це велика цифра, от і все. Однак, якщо ви порахуєте 7,8 мільярда людей у світі за 100% людей, ці відсотки стануть зрозумілішими. Зі 100% осіб 11% перебувають у Європі, 5% перебувають у Північній Америці, 9% у Південній Америці, 15% в Африці, 60% перебувають у Азії, 49% живуть у селах, 51% у містах. 12% говорять китайською, 5% – іспанською, 5% – англійською, 3% говорять арабською, 3% – на хінді, 3% – бенгальською, 3% – по-португальськи, 2% – російською, 2% – японською, 62% – своєю мовою. 77% мають житло, а 23% – не мають де жити. 21% людей переїдають, 63% може з'їсти скільки хоче, 15% людей не доїдають. Добова вартість життя 48% осіб становить менше, ніж 2 долари США. 87% людей мають чисту питну воду. 13% або не мають чистої питної води, або мають доступ до забрудненого джерела води. У 75% є мобільні телефони. У 25% немає. 30% мають доступ до інтернету. 70% не мають умов для виходу до інтернету. 7% населення здобули вищу освіту. 93% людей не навчалися у коледжі чи вищому навчальному закладі. 83% вміють читати, 17% людей неписьменні. 33% населення – християни, 22% – мусульмани, 14% – індуси, 7% – буддисти, 12% – інші релігії, а 12% населення не має релігійних переконань. 26% живуть менше 14 років, 66% померли у віці від 15 до 64 років, 8% осіб віком від 65 років. Якщо у вас є житло, ви їсте повноцінну їжу та п'єте чисту воду, є мобільний телефон, можете подорожувати по інтернету та закінчили коледж або вищий навчальний заклад, ви знаходитесь у крихітній привілейованій групі у категорії менше 7%. Із 100% людей у світі тільки 8% можуть дожити до 65 років. Якщо вам більше 65 років, будьте задоволені та вдячні. Бережіть життя, ловіть момент. Якщо вам більше 65 років, будьте задоволені та вдячні. Бережіть життя, ловіть момент. Ви не покинули цей світ до досягнення віку 65 років, як 92% людей, які пішли до вас. Ви вже є благословенною людиною. Подбайте про власне здоров'я, дорожіть кожним моментом, що залишився. Велике дослідження у Сполучених Штатах Америки показало, що найбільш продуктивний вік людини становить від 60 до 70 років. Друга найбільш продуктивна стадія людини – це вік від 70 до 80 років. Третій за продуктивністю етап – 50 та 60 років. До цього людина ще не досягла свого піку. Середній вік лауреатів Нобелівської премії – 62 роки. Середній вік президентів 100 найбільших компаній світу – 63 роки. Середній вік пасторів 100 найбільших церков Сполучених Штатів Америки становить 71 рік. Середній вік пап – 76 років. Це підтверджує, що найкращі та найпродуктивніші роки людини припадають на вік від 60 до 80 років. Це дослідження було опубліковано командою лікарів та психологів у New England Journal of Medicine. Вони виявили, що у 60 років ви досягаєте піку свого емоційного та розумового потенціалу. І це триває до 80 років. Отже, якщо вам 60, 70 або 80 років, ви знаходитеся на кращому рівні свого життя.